Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і з задоволенням вітаю гостя стріму «Військовий оглядач» Денис Попович. Денисе, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Доброго дня. Це відео ми записуємо у четвер, 21 листопада. Час старту запису стріму 12:40 за київським часом. І найобговорюванішою темою зараз в мережі є повідомлення, яке сьогодні було від наших повітряних сил Збройних сил України, що під час ранкової ракетної атаки по території нашої країни Росія застосувала, зокрема, міжконтинентальну балістичну ракету. Що це за ракета? Тип її не вказується, є багато припущень, що це міг бути рубіж, про що напередодні багато писали і говорили. Як ви прокоментуєте, власне, ось появу таких повідомлень, що вони означають, ну і загалом з того, що є в нашому інформаційному просторі про сьогоднішню атаку? Поява таких повідомлень з повітряних сил означає про те, що повітряні сили заявили про використання саме міжконтинентальної балістичної ракети. Так вони заявили, вони називали тип її. Стосовно РС-26 «Рубіж», це ми поєднуємо одне з іншим. Тобто заяву офіційної повітряних сил про використання міжконтинентальної балістичної ракети і повідомлення, які з'являлися напередодні, про те, що це може бути РС-26, який може бути запущений у якості випробувань, один із варіантів, підкреслюю, із полігону Капустін-Яр в Астраханській області Російської Федерації. Дуже було б справді цікаво дізнатися все ж таки, який тип цієї ракети був, що саме за ракета була запущена по території України, тому що особисто я був однією з таких людей, які вважали, що це інформаційний розгін. Чому інформаційний розгін і значить, розмухування паніки? Тому що з будь-якої точки зору запускати балістичну ракету міжконтинентальну по території України, з території Російської Федерації, жодного сенсу нема, бойового сенсу. Скільки, що відомо про цю ракету, саме РС-26 «Рубіж»? Тобто загальною властивістю будь-якої МБР, міжконтинентальної балістичної ракети, це те, що її траєкторія пролягає дуже високо, фактично, в космічному просторі. Конкретно ця ракета у навіщі, ну те, що про неї відомо, підкреслю, тобто інформації про неї мало, але те, що про неї відомо, вона у найвищій, скажімо так, своїй точки траєкторії, вона розділяється на 4 частини, тобто це розділяюча ракета з роздільною здатністю, і 4 ці бойові частини вже прямують безпосередньо на ціль на Землі. То виникає питання, який сенс використовувати подібну ракету, якщо вона не ядерна? Оснащувати кожну з роздільних частин фугасною боєголовкою надто дорого. Це всі ці, значить, цілі можуть бути використані, і в принципі вони всі ці завдання виконуються з допомогою звичайних і крилатих, і балістичних ракет, які Російська Федерація вже використовує по території України. І Х-101, і Х-22, і Іскандер, і Кинджал, і Циркон, всі ці ракети здатні виконувати подібні завдання, які можуть бути покладені з використанням такої балістичної ракети. Переробляти її в моноблочний варіант – це окремий проєкт. Тобто теж велике питання. В будь-якому разі використання звичайної фугасної бойової частини у подібному виконанні, так, міжконтинентальному балістичному, ну це, чесно кажучи, дуже важко собі це уявити, навіщо це потрібно. Далі виникає питання, як протидіяти. Ну, якщо справді це РС-26, і справді вона була таким чином використана, то як протидіяти? Фактично краще збивати подібні ракети до того, як вони розділяться в космічному просторі. На сьогоднішній день ми не маємо подібних засобів ППО. Це вже не ППО, це вже протиракетні засоби, це вже протиракетна оборона. Таких засобів у нас на сьогоднішній день нема, це надто високо. Тобто це сотні кілометрів над поверхнею Землі. Нам тоді потрібно просити американців розгорнути на систему ТЕТ, яка може збивати, подібні цілі на висотах 200 кілометрів, так, плюс-мінус. Або взагалі, а країни НАТО можуть допомогти? Наприклад, ні, це тільки американці мають подібні системи, наскільки я розумію, в рамках НАТО, тому потрібно просити у них. Наскільки це можливо, я зараз не буду це коментувати. Бо раніше лунали заклики до американців нам дати систему ТЕТ,
Ну, поки що ми бачимо з іншими системами ППО, є труднощі щодо передачі, і подібні системи, які є на озброєнні в одиничних варіантах, навіть США, ну, в мене є сумніви, що це буде надано на подібні, значить, засоби. Теоретично, система Петріот, яка має, яку ми маємо на озброєнні, самки, вони можуть збити блоки, які вже будуть знижуватись на цілі на землі. Теоретично це можливо, оскільки, знову ж таки, теоретично вони для цього призначені. Але чому я кажу теоретично? Тому що ніхто їх в такий спосіб ще не використовував. Це фактично перше використання міжконтинентальної балістичної ракети, бойове, ну, в будь-якому виконанні, по території іншої держави. Ну, не було раніше подібних нагод дізнатися, чи може Петріот збити бойовий блок ракети, який знижується після розділення у фактично космічному просторі. Тому все це ми зараз теоретизуємо. Добре було б дізнатися насправді, що саме на офіційному рівні, що саме було використано по Дніпру сьогодні вранці. Чи то було РС-26, чи то було щось інше. Але в будь-якому разі, якщо це РС-26, то це демонстрація. Це в такий спосіб Кремль, очевидно, хотів зробити відповідь на дозвіл Заходу використовувати ракети по території Російської Федерації, західного виробництва. Як Захід на це відреагує? Ну, велике питання. Давайте почекаємо, час покаже. Ну, до речі, до цього питання якраз хотіла з вами перейти. Як може Захід реагувати? І чи можемо ми розраховувати, що у зв'язку, от, власне, із такими вже діями Росії, Захід може таки надати дозвіл країнам НАТО допомагати збивати ракети, які Росія запускає по території України? Ну, якщо ми будемо казати про РС-26, знову ж таки, про ракети подібних типів середньої дальності, то звичайних зенітно-ракетних комплексів, ну, лише на кінцевих ділянках траєкторії вона може збивати бойові блоки, які такі ракети випускають. Тому, ну, очевидно, знаєте, мені зараз важко сказати, насправді, який може бути хід з боку Заходу на подібні дії Російської Федерації. Головне тому, що я не бачу особливого сенсу взагалі використовувати подібні ракети, окрім імітаційних пусків. Якщо, звісно, Російська Федерація не має на увазі конкретне використання ядерної зброї, от тоді це має сенс подібні ракети використовувати. Ну, все це відбувається ще після того, як Путін підписав змінену вже ядерну доктрину РФ. Тут шукати взаємозв'язок все ж таки? Можна пошукати зв'язок. Якщо це справді була МБР РС-26 середньої дальності, таким чином це може бути отакою от відповіддю, знаєте, ну, не ядерна, але от, бачите, ми можемо. Ми можемо і таке. От який зв'язок може бути? Бо виникають питання, насправді, якщо є підписана ядерна доктрина, яка передбачає ядерну відповідь на ті дії, які ми вже сотні разів робили, і масований запуск безпілотників, і удари вже ракетами по території Російської Федерації, то чому немає відповіді? Ось вам відповідь, будь ласка. Можливо, на цьому все закінчиться, якщо не буде, скажімо так, подальших дій, ескалуючих з боку Російської Федерації. Можливо, це щось інше. Ну, знову ж таки, я хочу повторити, що от факт використання такої ракети, якщо це РС-26, виникає дуже багато запитань, ну, власне, стосовно навіщо. От якщо це не ядерна зброя, то навіщо? З огляду на пост Юрія Ігната, навряд чи найближчим часом будуть якісь офіційні коментарі від Повітряних сил Збройних сил України щодо типу цієї ракети. Він сказав, що, ну, в червні вже коментарі сьогодні зранку були. Тим часом з'явилося повідомлення від угорського міністра оборони про те, що Угорщина розгорне системи ППО біля кордону з Україною. Причина такого розгортання вказується яка, що дозвіл Україні бити західними ракетами по території РФ. І там, у Угорщині, мається на увазі, кажуть, що зараз російсько-українська війна увійшла в найнебезпечнішу фазу. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою? Якщо говорити про дозволи на використання ТАКМС і Storm Shadow, що вони можуть змінити найближчим часом? Питання в кількості цих ракет, скільки буде використано? Тобто, як багато партнерів... А між іншим, сьогоднішній пуст цієї МБР, якщо це, звісно, була МБР, він ставить ситуацію, напевно, роздоріжжя, оскільки це фактично перший варіант бойового використання міжконтинентальної балістичної ракети, я вже про це казав, по території України.
Відповідно, далі може постати питання, чи давати нам далі ракети атакам з Штормшеду і СКА для того, щоб ми продовжували бити по території Російської Федерації, чи Захід вирішить, що це надмірна ескалація, і тоді значить, питання буде вирішуватися в якийсь там інший, можливо, дипломатичний спосіб. Через те, знову ж таки, нам потрібно почекати реакцію Заходу на цей факт, якою вона буде. Якщо вона буде такою, що окей, значить, Росія підіймає ставки, тоді ми далі будемо давати Україні ракети для того, щоб вона могла себе захищати, тоді ми з вами можемо з вами розмірковувати про якийсь значить, вплив. Який це може бути вплив? Багато цілей можуть знаходитися в межах 300-кілометрового радіусу дії кожної з цих ракет. І Storm Shadow, і Scalp, і Atacms. Приклад було продемонстровано вчора, коли було завдано удару по пункту зв'язку у Курській області. Крім того, ще один приклад був наданий позавчора, коли був завдано удар, очевидно, ракетами Atacms. Це не було офіційно підтверджено. Ми можемо це, значить, про це думати, значить, про це казати, але неофіційно. Тобто на неофіційному рівні, був заданий удар по полігону у Брянській області. Дуже багато інших цілей, тобто і пункти зв'язку, і концентрація військ, і логістичні хаби, і склади з боєприпасами, і що ще там може бути, і пускові установки оперативно-тактичних ракетних комплексів. Тобто все це може бути уражено цими ракетами. І відповідно від кількості ми можемо казати про кількість таких ударів, кількість таких ракет, ми можемо казати про певний вплив на поле бою. Чим більше, тим краще. Цікаво, звісно, як і чи офіційні коментарі будуть від західних країн на події дня сьогоднішнього, тому що, наприклад, от ABC News вже посилається на високопосадовця західної країни, єдине, що як вони в анонімному плані, не називають його конкретне ім'я, але говорять про те, що, мовляв, використання міжконтинентальної балістичної ракети сьогодні не було. Звідки в них може бути така інформація, цікаво, ну і як далі цікаво буде спостерігати ну, за вона коментарями. Вона може бути, я вас переб'ю, вибачте, вона така інформація може бути, тобто якщо супутникові дані вони відслідковували, вони могли відслідкувати пуск, якщо пуск був, то він був, якщо його не було, то його не було. І вони можуть таким чином робити висновки, що такого пуску не було. Тому давайте поки що підвисимо питання в повітрі. Так, ну тут знову ж таки ABC News, посилаючись на цього високопосадовця західної країни, говорить, що удар був нанесений балістичною ракетою. Стежимо за розвитком і за коментарями щодо цієї теми. Нашим глядачам зазначу, що обговорювали ми з Денисом обсяг тієї інформації, яку маємо станом на 13-ту годину 21 листопада. Я хочу вас ще запитати про заяву Пентагона, де йдеться про те, що уряд Сполучених Штатів зараз має вести діалог з Росією, Китаєм та КНДР щодо попередження ядерної війни. Що це означає? Ну, загострення є, ми ж бачимо. Давайте ми уявимо себе, що це було, справді була міжконтинентальна ракета. Це факт надзвичайного загострення, оскільки раніше подібні речі не відбувалися в світі. Випробування були, а запуски по території іншої країни такого ще не було, навіть в імітаційному сенсі. Це перше. Друге, це ядерна доктрина Путіна, котра була їм затверджена кілька днів тому, і вона передбачає реакцію, ну, фактично, на симптом, грубо кажучи, навіть на те, що звичайні засоби озброєння будуть летіти по території Російської Федерації, Російської Федерації залишає за собою право ядерної відповіді. І в такий спосіб потрібно сідати та обговорювати умови використання ядерної зброї, чи і бажано її не використання, тобто і враховувати подібні, значить, подібні ескалаційні моменти. Тобто сьогоднішній день, безумовно, треба бути дуже стурбованим стосовно цієї риторики, яку зараз лунає від Російської Федерації.